інтернеті з'явився пост «Крик душі». Мешканка Миколаєва обурена байдужістю людей. Валентина Калина помітила на вулиці чоловіка без свідомості і викликала швидку. Реакція медсестри її приголомшила. Не успіла я подойти, як медсестра почала на мене орати, за чим я визвала скору п'яному. Я була просто в шокі від безразличия людей, проходивших мимо лежащого умираючого чоловіка. Чи дійсно миколаївці байдужі до чужого горя і можна не чекати на їх допомогу? Поможемо. А як поможете? Що потрібно робити? Подійдемо, поінтересуємося. Обязательно поможем. А какие ваши действия? Ну, например, если я буду видеть там некоторые признаки, в которых я сама могу, начну помогать, но вызову скорую помощь. Зависит от обстоятельств и от его внешнего вида. Если человек будет похож на бомжа, то, скорее всего, нет. Если нормально человек выглядит, то да. Постараюсь помочь. А если по внешнему виду он не очень опрятно будет выглядеть? Да какая разница, он же живой человек. Просто у меня ситуация тоже как бы со здоровьем проблемы, и мне, ну, тоже неоднократно как бы люди помогали, ну, в этом. Когда мне плохо становилось, ну, как бы, как люди тебе помогают, так и ты будешь помогать. Я считаю, что нужно помогать, потому что земля круглая, как говорится, встретимся за углом. Конечно, помогу. А если вот он не совсем обратного вида? Там... Ну и что с этого? Ну, если ему плохо, значит, надо помочь. Хорошо, ваши действия? Ну, в первую очередь я его подведу, наверное, кому-то, ну, скамеечка, вызову скорую, в первую очередь. На словах майже усі опитувані готові допомогти будь-якій людині з поганим самопочуттям. Але тепер треба перевірити на практиці. Сьогодні нам у цьому допоможе Наталя. За історією в неї запаморочилась голова. Чи допоможуть перехожі? Спершу люди пройшли повз, та коли Наталя попросила про допомогу, вони зупинилися і почали приводити її до тями. Та не завжди є можливість попросити про допомогу. Наталя усім своїм виглядом показувала, що їй недобре. Дівчата, які сиділи поруч, помітили це і кинулися рятувати дівчину. Скажите, ви часто допомагаєте отак людям на вулиці, якщо от не зове чоловік на допомогу, видно, що йому плохо? Ну, якщо зовсім плохо, то да. Якщо зовсім п'яний зимою лежить, то скорую визиваємо. Як бачимо, ми живемо у місті небайдужих людей і в будь-яку хвилину вам готові прийти на допомогу. Бережіть себе, гарного дня! А ось про взаємодію хворого із лікарями швидкої медичної допомоги ми поговоримо з нашим ранковим гостем. До нашої студії сьогодні завітав головний лікар екстреної медичної допомоги в місті Миколаєві Андрій Самойлов. Вітаємо вас. Доброго. Як ми побачили, громадяни, наші містяни готові допомогти людині, якій стало погано на вулицях, викликають швидку допомогу, приїжджають лікарі. І ось тепер нам цікаво, яка інструкція роботи саме у лікарів швидкої допомоги, тому що з повідомлень, які чули у сюжеті, бачимо, що інколи навіть лікарі швидкої допомоги не хочуть надавати цю допомогу людині, яка знаходиться у стані оп'яніння, або навіть залишають хворого, не довівши його до стану, коли йому стає покращення. Так, це така дуже багатогранна проблема. Якщо людина знаходить на вулиці людину в непритомному стані, ну, це перший алгоритм, це, звісно, 103. Ніякі дії не проводяться з людиною без виклика 103. Чому? Тому що ми втрачаємо той дорогоцінний час, який необхідний для надання медичної допомоги. Саме наша служба з 2012 року називається «Екстрена медична допомога». Тому ми повинні виконувати основну функцію – це надання медичної допомоги хворим, без надання якої порушуються життєво важливі функції, тобто ведуть до загибелі або погіршення етапного лікування вже в стаціонарі. Що стосується, як ви сказали, алкогольного сп'яніння, у нього є зовсім різна ступень надання медичної допомоги. Ми не можемо і не повинні виконувати ту функцію. Населення потребує від нас цього, але це не робота швидкої медичної допомоги – збирати людей у стані алкогольного сп'яніння та транспортувати, як правило, щоб ви розуміли, як правило, транспортуються додому ці хворі. Ці хворі люди, взагалі, це, ну, якщо ми говоримо про хронізацію процесу як алкоголізму. Так, є острі стани при алкогольних інтоксикаціях, які пов'язані з
використанням не тільки алкоголю, а й додаткових якихось елементів вживання наркотичних препаратів, тому подібне, які порушують дихання, які порушують свідомість, серцево-судинну діяльність. Це робота дійсно швидкої допомоги, перевезення цього пацієнту та надання медичної допомоги на догоспітальному етапі, тобто цей період транспортування до будь-якої лікарні та надання йому медичної допомоги. Це досить невелика категорія людей, і робота щодо хворих, які лежать на вулиці в стані алкогольного сп'яніння, це робота соціальних служб, а не швидкої медичної допомоги, яка, якщо ми будемо йти саме по цьому шляху, то у нас не залишається бригад для надання саме тої основної функції екстреної медичної допомоги. А ось яка оця межа, коли варто викликати швидку екстрену допомогу, а коли ні? Тому що багато людей бояться, кажуть, ось начебто людина і непритомна, але бачить, що вона в стані алкогольного сп'яніння і вважають, що швидка допомога буде вважати, що цей виклик є марним. Ну, межа досить така, ну, важко так, це все залежить від ситуації, від оцінки тої людини, яка знайшла людину у стані алкогольного сп'яніння. Ну, взагалі, я не думаю, що це саме важлива проблема, там, яку ми обсуждаємо. Ну, досить багато тих речей, які я сказав, це оцінка дихання, це оцінка свідомості. Якщо людина непритомна, то варто викликати, так, нас, не дивлячись ні на що. У нас на протязі суток бувають виклики до одного і того ж пацієнта 5-6-8 разів, якого ми довозимо додому, він виходить і знову повторює ту ж історію і тому подібне. А діти, вагітні, ті, що потребують це, не отримують своєчасно ту допомогу, оскільки бригади займаються, ще раз повторюю, не специфічною своєю діяльністю. Це робота соціально спрямована, вона має, мабуть, роки своєї історії, і, на жаль, її неможливо вирішити саме от такими методами, це приїздом швидкої медичної допомоги і транспортуванням цього хворого додому або там до родичів чи ще кудись. Це така досить багатогранна проблема. Розібралися із цим сегментом. Маємо, зовсім вчора була така ситуація. Людині з нападом астми було погано на вулицях нашого міста. І з його слів, коли він викликав для себе швидку допомогу, швидка сказала, допомогти вам ми не можемо, тому що не маємо інгалятора, який вам необхіден. Варто вам перечекати трошки часу, коли вам стане легше, і можете їхати додому для того, щоб застосувати свої ліки. Їхати людині необхідно було 40 хвилин маршруткою, грошей на таксі у нього з собою не було. І якби люди йому не допомогли, як би далі йшла ця ситуація, невідомо. Чи за інструкцією дійсно вчинили лікарі? Це абсолютно реальний випадок. Ну, мені потрібно детально більше розібратися, але якщо я хочу нагадати, в 2012 році такий пройшов розподіл системи надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. Це два таких медичних об'єкта – сімейна амбулаторія і швидка, або, як зараз її називають, екстрена медична допомога. Сімейна амбулаторія якраз повинна займатися хворими. Це загалом одна із категорій – це хроніки, які повинні своєчасно обстежуватись і мати при собі, або оця своєчасність обстеження повинна не мати взагалі тих моментів, про які ви говорите. Чому? Тому що швидка медична допомога використовує в своїй діяльності локальні протоколи і симптомне лікування. Ми не можемо давати рекомендації. Ми взагалі не можемо пацієнту прогнозувати, що буде з ним. Тобто виділяється основний симптом, який порушує функцію організму, виконується медична маніпуляція і на цьому все. Надалі цей пацієнт повинен звернутися до сімейної амбулаторії для того, щоб йому провели інструментальні лабораторні дослідження, ті, які дають змогу вибрати ефективність лікування,
а не переведення стану пацієнта до ось таких ось випадків. Ну, я там взагалі розберусь, що це за випадок, і я не можу так взагалі його коментувати. Чому? Тому що я не розумію там деяких медичних речей. Тому, як би, у нас є запис кожної розмови, яка проводиться. Цей запис проводиться з усіма пацієнтами, які дзвонять, або людьми на 103. Тому досить легко знайти, розібратися, яка скарга була первинною при виклику швидкої. Ну, тобто, отак от. Декілька разів і з моїми рідними, і з моїми знайомими лікарі швидкої допомоги дійсно допомагали, рятували життя. І виявивши, що людині стає погано просто на вулиці, вони доставляли або до лікарні, або навіть додому, для того, щоб людина могла прийти до стану покращення. Так як вчора людина була залишена на вулиці, хотілося б поставити сьогодні остаточну точку, чи які мають бути дії після того, як була надана допомога, лікарі залишають хворого, чи мають його кудись доставити? Так ось, в цьому є така одна із теж проблематик. Чому? Тому що швидка медична допомога, всі у нас чомусь зрозуміли, що це таксі. А це якраз не та абсолютна медична бригада, яка повинна виконувати цю функцію. У нас дуже, дуже багато соціальних питань, де ми якраз перевозимо цих пацієнтів. Якщо ми, допустимо, беремо пацієнта в центрі міста, да, а основне там його місце перебування – це там Вітовський район. Ось вам втрачений час основної роботи бригади швидкої медичної допомоги. Тобто, дійсно, повинна бригада діяти в рамках соціальних якихось аспектів, але це нівелює роботу швидкої медичної допомоги, тому що втрачаються часи на доставку таких пацієнтів, які не потребують госпіталізації. І тут ми повинні чітко розуміти, це пацієнти, які не потребують госпіталізації, але бригада виконує функцію після такої медичної стану, купірування стану основного, да, вона не повинна виконувати. Тобто можна зв'язатися з родичами, можна звернутися до найближчої лікарні, до найближчої сімейної амбулаторії. І далі людина повинна вирішувати це питання. Але не виконувати оцю функцію, яка не притаманна. Але що може людина вимагати, щоб її доставили до лікарні, якщо вона відчуває так, себе погано? Так, це однозначно питання роботи екстреної медичної допомоги. Чому? Тому що якщо бригада на виклику і навіть пропонує залишитись, але людина наполягає на госпіталізації, ми повинні це зробити однозначно. Чому? Тому що ми не можемо, оцінка стану пацієнта на вулиці, в квартирі, дещо, вона є досить суб'єктивною. Лише лікувальний заклад іншого рівня при наявності і при проведенні додаткових методів обстеження ставить уже крапку на цій історії медичного лікування. Тільки так. Тому, якщо є такі порушення, то вони відносяться до нас. Це є порушенням наших алгоритмів, протоколів лікування пацієнтів на догоспітальному етапі. Ось щодо алгоритму, хотілося б зараз тезово розказати нашим телеглядачам з часу приїзду лікарів екстреної медичної допомоги, що вони мають зробити за алгоритмом своєї роботи. Тут я хочу два слова додати. От якщо в нас є норматив, він введений з 2013 року, це 10 хвилин доїзду до пацієнта місто і 20 хвилин сільська місцевість. Є у нас окремо для служби екстреної медичної допомоги є закон України, який регламентує повну діяльність. Є у нас досить багато постанов Кабінету міністрів, які регламентують нашу діяльність та нозології або немедичним терміном діагнози, на які ми повинні виїжджати і що ми повинні робити. Є дуже багато наказів Міністерства охорони здоров'я з локальними протоколами щодо дій медичного персоналу у подібних випадках. Тому для того, щоб розібратись, от у нас з 2012 року, коли ця реформа почалася і ввели сімейні амбулаторії екстрену медичну допомогу,
У мене була така надія, що і населення зрозуміє, що це таке. От, оці профогляди, оце регулярне звернення до сімейної амбулаторії, до свого лікаря, який займеться цим пацієнтом, який правильно пролікує його, який назначить повторне лікування. І попередить виклик допомоги. Тому виконання цього нормативу, воно взагалі абсурдне, тому що ми в більшій частині лікуємо людей або займаємось людьми, які нам не притаманні. Якщо брати ізольовано місто Миколаїв, у нас працює щоденно 30 бригад. Із цих 30 бригад майже половина бригад займається непритаманною діяльністю. Це, як ви сказали, алкогольні сп'яніння, це хроніки, які не хочуть йти до сімейної амбулаторії або викликати сімейного лікаря та правильно назначити своє лікування. Це дуже велика категорія людей, яких необхідно перевозити з лікарняних закладів після лікування додому, підняти там на 5-й поверх, на 7-й і тому подібне. Це непритаманна функція швидкої медичної допомоги. І оце виконання нормативу 10 хвилин, воно неможливе, тому що ми абсолютно чітко не розуміємо, що повинна робити швидка медична допомога. А як були ці 10 хвилин? А от ті останні 15 бригад, які не встигають на виклик за 10 хвилин, мають проблеми із пацієнтом, оскільки не встигли перше. Що таке доїзд до пацієнта? Це перший якісний показник, який дає, тобто чим швидше ми приїдемо, а можливість повинна бути, да? Тобто бригада повинна знаходитись на місці базування і витратити весь час для того, щоб приїхати швидко до пацієнта. Крім того, оця велика кількість непрофільних викликів, ну, грубо говоря, так по-русски, вигорання бригади, да? коли вона працює не в специфічному для неї режимі, а потім на 14-15 виклик приїжджає де профільний, да? Це і, ну, грубо, і усталость, і все ж, людський фактор. І я бачу у медичних працівників, які працюють на швидкій допомозі, коли ми починали цю реформу розподілу, трошки було активніше, а зараз йде такий фактор вигорання, тому що на самом ділі населення не зрозуміло цю всю функцію, і по суті в нас залишається совдеповська така лінія поведінки щодо медичної допомоги, і абсолютно неможливо зруйнувати оцей фактор негативності і ефективної діяльності швидкої допомоги. Якщо дійсно наші громадяни стануть свідомо ставитись до виклику екстреної швидкої допомоги, якщо ми зможемо все ж таки звести на нуль дійсно хибні виклики, які не є специфічними для вас, а є специфічні для соціальних служб, і покращиться робота в першу чергу по швидкому доїзду екстреної швидкої допомоги до хворого. Коли лікар швидкої допомоги знаходиться вже або коло хворого, або в квартирі хворого, чого варто очікувати, яку допомогу? Ми взагалі, я не можу виділяти лікар. У нас є лікарські бригади, є фельдшерські. Тенденція розвитку системи екстреної медичної допомоги взагалі спрямованість до середнього медичного працівника. Чому я про це кажу? Тому що повинен бути при роботі з пацієнтом у бригади екстреної медичної допомоги абсолютно чіткий алгоритм і протокол. Тобто виділяється основна причина порушення функцій. Да? Це може зробити і середній медичний працівник. Ну, наприклад, беремо такий випадок ДТП, да? Там з переломом там, стегна. Тобто не важливо, щоб туди приїхав лікар. Приїжджає туди, до речі, у нас сільські райони – це взагалі лише фельдшерські бригади. І вони знаходяться теж на магістральних хитах. Приїжджає медичний, ми розглядаємо медичний працівник, який спрямований на виділення основної проблеми, тобто наложення шини на зломане стегно, обезболювання пацієнта і транспортування до лікарняного закладу, до профільного або найближчого лікарняного, якщо стан не дозволяє. Тому то це основний алгоритм на кожне захворювання, яке у нас прописано як екстрена медична допомога та медична допомога. Є локальний протокол, він є у кожній бригаді, вони використовують його там від початку лікування до етапів госпіталізації, де знаходиться лікувальний знак, де чітка його адреса і тому подібне. Тобто от
такі... А для того, щоб попередити хибні виклики і неспецифічні для вас, хотілося б зробити невеличку пам'ятку для телеглядачів під час виклику швидкої медичної допомоги, коли людина сумнівається, чи варто викликати, чи ні, яку інформацію їй варто надати, щоб їй диспетчер зміг сказати, чи вартий цей виклик дійсно виїзду? Дуже гарне питання. Ми в цьому році пішли трошки по іншому шляху. Ми на номері 103 створили цілодобовий пост лікаря-консультанта. Тобто, от мешканці нашої області повинні знати, якщо вони не знають, що робити, куди звернутись, якщо це можна відтермінувати або уточнити, що необхідно робити, викликаючи 103 та маючи сумніви, можна запросити лікаря-консультанта, буде переключено цю людину на лікаря-консультанта, він зможе задати масу запитань, запросити навіть номер телефону сімейної амбулаторії або лікувального закладу, куди в подальшому може звернутися пацієнт. Тобто ми йдемо на зустріч і розуміємо, що так неможливо, немає контакту пацієнта і екстреної медичної допомоги, це не стосується тільки нас, а взагалі немає цього контакту, він, на жаль, втрачений, але його необхідно якось комунікувати. Тому от ми створили, звідки б ви не дзвонили, Миколаївська область 103, це не принципіально, у нас працює єдина служба оперативно-диспетчерської, запрошується лікар-консультант, який дає вам грамотну відповідь на ваші запитання медичного характеру. Я думаю, що ця послуга дуже важлива навіть для людей, у яких є маленькі діти, коли вони не знають, що робити, якщо дитина хвора, і викликають швидку допомогу у надії, що їм можуть допомогти. Лікар-консультант за телефоном може надати абсолютно будь-яку консультацію, і лікарі швидкої допомоги зможуть все ж таки виїхати на специфічний і профільний виклик. Все правильно. Да. Дякую за розуміння. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії, розказали про те, чого очікувати від лікаря швидкої екстреної допомоги, і які є обов'язки і права не тільки у хворих, але й у лікарів. До нас сьогодні завітав головний лікар екстреної медичної допомоги Андрій Самойлов.